Вітаю вас, шановні глядачі. Свою роботу розпочинає команда програми «Столиця». У першому сьогоднішньому блоці ми будемо говорити про економіку. Коли в Україні запрацює система електронних закупівель, скільки держава економитиме завдяки нововведенню, якою буде податкова реформа і як з економіки викорінити корупцію. Про все це ми будемо говорити далі із гостем студії. У нас в гостях Максим Нефіодов, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України. Вечір вам добрий. Доброго дня. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру. Будь ласка, долучайтеся зі своїми запитаннями. Максиме, почну не з електронних торгів, почну з такої інформації. От почитала, що ви маєте ступінь магістра за спеціальністю економічна теорія. От тепер, уже маючи досвід роботи в реальній економіці, скажіть, чи працює вона, ця теорія економічна, на практиці? Звичайно, працює. Ну, власне, досвід у мене достатньо широкий і в Україні, і за її межами. І насправді у нас дуже часто є очікування, що нам треба вигадувати якийсь власний шлях, нам необхідно мати унікальне рішення, при тому, що більшість рецептів для успіху країн світу, вони вже давно випробані. І насправді питання не стільки в тому, що робити, скільки в тому, як це реалізувати і втілити. Так я якраз про це і запитую. В теорії воно все чітко, правильно, зрозуміло, а коли справа доходить до практики, то чомусь ми ось уже півтора року чекаємо чогось, там, якихось перших результатів реформ. Ну, там, ми собі це пояснюємо тим, що на практиці воно не все так просто, як на словах. Ну, я з вами не погоджуюся. Я б сказав, що перші результати реформ у багатьох сферах вже видно. Скажіть, окрім патрульної поліції, наприклад. Ну, наприклад, це реформа, якою займаюся я, це якраз реформа державних закупівель, де ми розпочали роботу фактично на початку 2015 року, і вже наразі, 6 місяців по тому, бачимо дуже обнадійливі результати, якщо чесно, які значно перевершують мої власні очікування, коли я йшов на державну службу. Як звичайні українці можуть відчути результати оцієї реформи? Кожного року держава через центральні і місцеві бюджети, а також державні підприємства витрачають близько 250 мільярдів гривень саме на державні закупівлі. Тобто це не оплата праці людей, це не сплата там певних там комунальних платежів, це саме те, що закуповується. За нашими оцінками, з цієї суми не менше 20% – це прямі втрати. Тобто це або корупція, коли хотіли вкрасти і, на жаль, вкрали. Або неефективність, коли, може, і не хотіли вкрасти, але настільки погано і неефективно побудували процес, що, ну, власне, кошти все одно загублені. Ось ці 50 мільярдів гривень, як мінімум, які кожного року неефективно використовуються, це, власне, є кошти всіх українців, платників податків, пересічних громадян, бізнесу і так далі. Це вже кошти, які вже є в економіці, які не треба просити у донорів чи брати в кредит у міжнародних організацій. І зрозуміло, що якщо ми суттєву частку цих коштів зможемо використати для розвитку, то це і є те, що, і буде те, що відчує кожен українець. Але знову ж таки, поки що це теорія. Тому ні, що поки що мова йде тільки про 120 мільйонів зекономлених. Дивіться, ми поки що знаходимося у пілоті. Власне, з початку лютого ми запустили в тестування систему електронних закупівель, яка, власне, і буде тим механізмом, за рахунок якого ми хочемо поборотися на цьому полі 50 мільярдів гривень корупції і суттєву частину з неї повернути громадянам України. І як для пілота результати у нас дуже обнадійливі, оскільки ми зараз виходимо на приблизно 16-17% економії від бюджетних показників, тобто це навіть більше, ніж ми очікували від пілоту як такого. Ми очікували, що у нас буде цифра десь 10% або навіть менше. Тобто ми будемо боротися лише за те, що є неефективність. А з корупцією ми будемо боротися далі, вже використовуючи автоматизовані системи ризик-менеджменту. Тому це вже є практика. Слухаємо запитання від глядачів. Добрий вечір. Добрий вечір. Катерина, Дніпровський район. Електронные закупівлі, ви зробите спочатку нормальну програму к доступу для всіх пользователів інтернету і кожної бюджетної організації. Це слова, все хорошо, но сделайте программу, нормальный доступ и нормальное пользование. Потому что выйдет так, как вышло с программой администрирования НДС и с программой по единому социальному внеску. У вас так же выйдет.
Наймите нормальных программистов и сделайте нормальную программу для бюджетных организаций. Тогда будет все хорошо. И бесплатную. Почули вас. Дякуємо. Негатив і песимістичні очікування, звичайно, зрозумілі. Влада не часто до цього балувала українців виконанням своїх обіцянок, але втім я можу сказати, що питання саме з доступом до інтернету для бюджетних організацій, воно вже вирішено, оскільки будь-яка бюджетна організація вже навіть зараз оголошення про закупівлі, вона розміщує в мережі інтернет, і це новина, власне, не першого року. Стосовно створення самого софту, знову-таки, софт в пілоті вже розроблений, він розроблений без використання жодної копійки бюджетних коштів. І, власне, для того, аби пересвідчитися, що в ньому нема проблем, їм задоволені як замовники, так і постачальники, ми проводимо пілот, який буде продовжуватися приблизно до 4-го кварталу 2015 року. І, звичайно, для державних закупівельників користування цією програмою безкоштовно. Слухаємо наступне запитання. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий. Я хочу запитати, ну, в зв'язку з цими реформами є сайт Прозоро, на якому публікується інформація щодо реформ. І от стосовно оплати участі у закупівлях, чи вона буде введена для учасників, чи не буде? Це перше питання. Друге питання до коректної термінології у законі і змінах до нього. Стосовно істотної зміни умов договору і аукціону, конкурсу чи редукціону. Третє питання. Створення на приватних площадках бази для проведення тендерів. Це недопустимо, тому що вони беруть комісію і вони можуть впливати на результати самого проведення. Чи ви вже почали створювати власну для, ну, об'єктом власності, щоб виступала держава на базу, чи і вона буде безкоштовна? Чи почали це робити? І четверте. Наразі у Мінекономіки введено роз'яснення у чаті, як забезпечити на місцях виконання оцих роз'яснень, якщо це окрема думка спеціалістів, а не позиція Мінекономіки. І друге, ви говорите на сайті Прозоро про те, що є збитки держави кожен день по 93 мільйони гривень за зволікання. Хто буде відповідати за ці збитки? 68 мільйонів, а не 93. Дякую. Почуваюся себе тут зайвою, тому що, ну, там проблеми, які озвучив глядач, зрозуміло, що він в темі, і ви в темі, я трішечки ні. Ну, давай. Насправді дуже приємно про те, що сюди дзвонять люди, які фахово цікавляться питанням і задають справді складні речі. Я із задоволенням поспілкуюся в подальшому, якщо там комусь цікаво, я залишу свої контакти в більш фаховій манері. Але для того, аби все-таки пояснити ситуацію всім глядачам каналу. Звичайно, система буде державною. Тут немає ніяких альтернатив. І база даних, і сам модуль проведення аукціонів, і модуль аналітики, і моніторингу, звичайно, все це має належати державі. Звичайно, все користування цим для державних підприємств, установ має бути безкоштовним. Втім, справді, ми розраховуємо на активну співпрацю із будь-якими і приватними, і державними, і представленими громадянським суспільством майданчиками, які дозволять залучати в цю систему саме продавців. Ми розуміємо, що для пересічного українського бізнесмена працювати з державою дуже незручно, і в найкращому випадку він за це просить додаткової премію до ціни, за якою він продає свої товари держави. В найгіршому випадку він просто думає, да ладно, з вашими усіми перевірками, паперами, довідками і так далі, краще не треба. Тому зрозуміло, що ми хочемо повернути довіру бізнесу до держави, що виграти тендер на державному підприємстві можна чесно, прозоро, без хабарів і бути впевненим в тому, що цей договір буде виконаний. Саме для цього ми готові співпрацювати з будь-якими приватними, чи, повторюючись, державними, чи некомерційними структурами, які вже зараз працюють в галузі закупівель і які готові свою клієнтську базу залучити до участі в державних закупівлях. Для загальної, для широкої аудиторії, 2 хвилинки. Роз'ясніть, як раніше проводилися держзакупівлі і як пропонується завдяки електронній системі?
Раніше державні закупівлі, де й, власне, і зараз переважна більшість державних закупівлі. А можна ще й державні закупівлі, це, наприклад, там військова частина закуповує продукти для харчування солдатів, правильно? Так, так. Наприклад, як це відбувається, як це відбувалося у випадку військової частини до цього? Оголошується тендер, про це вивішується на сайті tender.me.gov.ua оголошення, що, наприклад, там вони будуть купляти помідори. Очікувана ціна закупівлі – 1 мільйон, постачати треба по певній адресі. Кожен претендент, який хоче взяти участь у тендері, він має зібрати близько 30 довідок, які підтверджують, що він справді є зареєстрованим підприємством, що він не знаходиться у стані банкрутства, що у нього немає боргів перед бюджетом, що у нього є справді директор, що цей директор не під кримінальним провадженням і так далі, і тому подібне. Також він має довести, що його помідори справді якісні, що вони існують, і цей стус папіру, який реально досягає сотень, а в складних тендерах десятків тисяч сторінок, він має привезти туди, де проводиться тендер. Там члени тендерної комісії продивляються всі ці папери, після цього можуть або допустити його до участі, або можуть сказати, у вас на сторінці 745 печатка якась така підозріла, розмита. Ну, ви або вирішуєте питання, або на місці, або якби десь ідіть, переробляєте документи і так далі. Все це складно, довго, дорого, принаймні папіру використовується величезна кількість. І зрозуміло, що для підприємства, яке знаходиться далеко від місця закупівлі, брати участь у такому процесі достатньо складно. Ми пропонуємо перевести майже всі ці процедури в електронний формат. Працювати має так, на і вже, в принципі, і зараз так працює, так як Міноборони дуже активно залучено до електронних закупівель. На сайті ProZorro оголошується тендер. Вся інформація, вона викладається онлайн. Де б ви не знаходилися як продавець, чи у Києві, чи у Львові, чи у Одесі, чи у Маріуполі, ви можете подивитися цю інформацію і так само онлайн подати свою заявку на участь. Ми працюємо над тим, і вже за декілька місяців навіть довідок переважно їх більшості подавати буде не треба. Ми будемо автоматично перевіряти в державних реєстрах у Міністерстві юстиції, у Державній фіскальній службі, у Міністерстві внутрішніх справ, що це справді реальний претендент. Після чого проводить аукціон. Замовник не бачить, хто приймає участь у тендері. Він не знає, чи це його улюблений постачальник, чи це якийсь новий постачальник. А він чому бачить, не бачить? Що не відображається? Да, спеціально для того, аби він не міг вплинути на участь, аби, ну, як замовник не міг вплинути на процес, так і учасники тендеру не могли зговоритися між собою. Власне, коли тендер завершується, то замовник бачить лише переможця. Він бачить, що компанія така-то запропонувала поставити йому ці помідори за найнижчою ціною. Після цього ця компанія проходить посткваліфікацію. Власне, якщо це військова частина, то військова прийомка, привозить свої помідори. Якщо все добре, чудово, тоді заключається договір. Якщо щось погано, то право ходу умовно переходить до другого претендента за ціною. І найголовніше, що будь-хто, журналісти, громадськість, народні депутати, правоохоронні органи можуть бачити, хто переміг, хто брав участь, які були альтернативні пропозиції. Ці пропозиції не можна оголосити таємницею, їх не можна сховати. І не можна сказати, що да, ми купили більш дорогі помідори, але ми вважаємо, що вони дуже екологічно чисті. Тому да, ну ми переплатили в 3 рази, але що вже робити? Слухаємо запитання від глядачів. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий. Максиме, доброго вечора. До вас 3 простих запитання, будь ласка. Перше запитання стосується мети функціонування вашої реформи і відповідно системи, яка зараз знаходиться на етапі пілотного проєкту. Питання стосується того, що сформулюйте, будь ласка, головну мету вашої реформи і безпосередньо діяльності даної системи. Це перше питання. Друге питання ще простіше, які реальні важелі контролю громадськості за дієвістю і якістю даної реформи в ракурсі антикорупційних моментів. І третє питання, скажіть, будь ласка, чітко і конструктивно, хто і на яких правах зможе використовувати дану систему для участі в державних закупівлях. Це стосується як і приватних підприємців, так і державних підприємств. Дякую. Дякуємо вам. Дякуємо за запитання. Отже, мета реформи. Мета реформи у нас триєдина. Ми хочемо забезпечити максимальну прозорість, ми хочемо максимально полегшити участь для бізнесу у державних закупівлях. І третє, ми хочемо створити максимально
прості та ефективні інструменти навчання для державних закупівельників. Стосовно того, хто може використовувати дану систему, будь-хто. Дана система – це повністю відкритий код. Будь-хто може скачати її, будь-хто може перевірити, що в неї немає ніяких проблем, ніяких дірок, проблем з безпекою. Ну, звичайно, будь-хто, хто володіє навичками програмування, але таких в країні доволі багато. Участь у системі може брати будь-яке державне підприємство, так само будь-хто може брати участь у постачанні і будь-хто може організувати свій власний майданчик або співпрацювати з державою, якщо це йому цікаво. І нарешті, які є важелі контролю, ось якраз ми пропонуємо для громадськості абсолютно всю інформацію, яка є про державні закупівлі. Замість тисяч сторінок паперу, до яких немає доступу не тільки громадськість, а, вибачте, навіть Міністерство економіки як регулятор – часто-густо абсолютно не може добитися від державних підприємств, наприклад, доступу до цих даних. Вони то згоріли, то була потоп, то їх миші з'їли. Якби. Тепер же абсолютно кожен може зайти на сайт bi.prozoro.org і отримати будь-яку інформацію про електронні державні закупівлі. Починаючи від того, хто купує, що купує, у кого, по якій ціні, які найбільш популярні товари, які найбільш ефективні продавці, закупівельники, і де є проблеми. І, до речі, ми отримуємо вже доволі велику кількість скарг стосовно певних тендерів. І, насправді, це нас тішить, оскільки для мене ніяк не буде сюрпризом про те, що кількість скарг зараз збільшиться. Абсолютно не через те, що електронні закупівлі якимось чином працюють погано, а просто через те, що саме ось всі ці проблеми, які існували все життя, але вони десь були під ковдру, їх ніхто не бачив, зараз вони справді відкриті для контролю громадськості. Наразі ефективність впровадження цих механізмів, вона забезпечується як через прямий вплив регулятора, тобто Міністерства економіки, так і організації Transparency International, яка є всесвітньо відомою організацією по боротьбі з корупцією. Вже найближчим часом ми підключимо до цієї системи електронного оскарження через Антимонопольний комітет України. Але тим не менш, ми справді закликаємо абсолютно всіх людей у всіх регіонах користуватися ресурсом і повідомляти нам про проблеми. Адже скільки б не було людей, скільки б не працювали у міністерстві, тільки люди саме у регіонах знають, що даний муніципалітет закуповує у фірми, що належить дружині мера, що ціна на умовний там холодоагент, вона завищена у 3 рази, а ця турбіна, вона на цю електростанцію взагалі не потрібна, і інженер зі стажем може нам це розповісти. Лише люди своєю активною соціальною позицією можуть справді навести тут лад. Сподіватися про те, що 10 чи 20 чи 50 наглядачів зі сторони чи то Міністерства економіки, чи то Антимонопольного комітету зможуть промоніторити 1,5 мільйона тендерів в державі щороку, ну, звичайно, це дещо наївно. Ще запитання останнє на сьогодні, бо 5 хвилин у нас з вами залишилося. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене питання до шановного гостя. Зараз на ринку торгівлі чомусь багато посередників. І щоб напряму вийти підприємство торгівлі, хай це буде Обухівський молокозавод чи що, там може бути 2-3 посередника, які, на жаль, тримають великі люди. Як би їх прибрати? І ще одне. Чому в Україні не зменшити хоча б кількість секонд-хендів? Це теж стримує розвиток нашої легкої промисловості і так далі. Дякую за відповідь. Дякую. Я, на жаль, не можу відповісти на друге питання, це не моя сфера фахової компетенції, а ось стосовно першого питання, якраз у мене є відповідь. Саме для цього ми і впроваджуємо електронні закупівлі, для того, аби посередники або якісь інші улюблені компанії замовників не могли вигравати всі тендери, просто не допускаючи до них інших гравців. Будь-хто може зареєструватися у системі ProZorro, будь-хто може постачати свої товари державі. І я ще раз повторюю, закупівельник навіть не знає до закінчення тендеру, хто саме пропонує йому ці товари. Ми вже зараз отримуємо велику кількість листів, і, до речі, і від підприємств легкої промисловості також, коли великі підприємства вперше змогли виграти тендер, наприклад, в Міністерстві оборони і щось їм постачати. Для деяких з них це справді є щире здивування, вони брали участь в цих тендерах там 10-12 років поспіль, і щоразу їм щось не щастило. І ось вперше вони
вони змогли цим використовувати. Ми розуміємо, що ми будемо стикатися з великим спротивом, так як ви кажете, да, з великих людей, які стояли за деякими компаніями, що заробляли на державних тендерах. Але, вибачте, саме для цього я особисто і прийшов на державну службу, для того, аби змінювати країну і для того, аби робити життя хоча б трішки краще для українського народу. Ну, давайте тоді поговоримо про те, коли ж буде відповідний законопроект, щоб це з пілотного режиму так перейшло на загальний. Та міністр профільний обіцяв в червні. В червні ми його не побачили. Ви, як пише ЗМІ, обіцяєте у вересні. Правильно, встигнете до вересня підготувати? Дивіться, я б хотів дещо вас поправити. В червні ми подали антикорупційний законопроект, і ми абсолютно рухаємося у графіку. Він вже пройшов перше читання, і ми очікуємо, що на самому початку вересня він буде ухвалений. Це законопроект 2087А, що стосується саме антикорупційних заходів щодо державних закупівель. Що стосується електронного законопроекту, то так, у нас вже є перший проєкт, і ми очікуємо так само у вересні внести його у Верховну Раду, і сподіваємося, що до кінця осені він буде прийнятий. Паралельно з цим ми розробляємо систему, яка має тепер підтримувати вже не тисячі тендерів, які зараз знаходяться у ProZorro, а сотні тисяч і мільйони тендерів. І відповідно з 1 січня 2016 року ми плануємо розповсюдити її на абсолютно всі закупівлі в Україні. Ну, це якщо в парламенті не знайдеться тих великих людей, які можуть протидіяти цим вашим планам, тому що, там, згадую пакет законів щодо медичної реформи, поданих ще кілька місяців тому, але профільний комітет навіть і не розглянув ще. Те саме може бути і з вашим документом. Реформи завжди рухаються важко. Якщо вони рухаються легко, це якісь, можливо, і не справжні реформи. Але тим не менш, ми постійно спілкуємося із представниками різних фракцій, і ми бачимо, що величезна кількість людей, вона все-таки вимагає прозорості. Зрозуміло, що опонувати нашій реформі публічно доволі важко, адже хто може вийти і сказати під камери, що він проти прозорості, він проти того, аби кожен громадянин України бачив, хто що і у кого купує. Тому ми справді сподіваємося на підтримку, яка у нас вже є в рамках Національної ради реформ, від президента України, від прем'єр-міністра, від спікера парламенту, від лідерів найбільших фракцій. Ми будемо з ними активно співпрацювати для того, аби у ті терміни, які я назвав, цей законопроект був прийнятий. Ну, я бажаю вам успіху і дякую за те, що завітали. На жаль, мало сьогодні, як виявилося, часу для спілкування з вами, тому що і запитань було багато від глядачів, і багато тем, що ми з вами не обговорили. Але я сподіваюся бачити вас частіше в цій студії. На сьогодні дякую. Дякую вам. Глядачам нагадаю, у нас в гостях був Максим Нефьодов, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України. Ми продовжимо за кілька хвилин, тож повертайтеся.